Розпорядження Кабінету міністрів України від 12 серпня 2022 року про затвердження державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків на період до 2030 року. Національним університетом Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка спільно з партнерами було розроблено проєкт щодо забезпечення гендерної рівності в освітньому середовищі Полтавщини. Гендерний центр – це спільна ініціатива Служби судової охорони та Національного університету Полтавська політехніка. Проєкт має на меті створення освітнього простору без гендерних стереотипів та дискримінації, в якому люди здатні та готові не допускати, виявляти, помічати та аналізувати, реагувати своїми думками та діями на всі пов'язані ризики, забезпечення впровадження міжнародних та європейських стандартів. Цільові групи проєкту – науково-педагогічні працівники, працівники та учні закладів освіти, студенти, захисники-захисниці, члени їх родин, ВПО, постраждалі від воєнних дій, а також правоохоронні органи. Партнери проєкту – Українська асоціація представниць правоохоронних органів, територіальне управління Служби судової охорони в Полтавській області.